Ця історія не має щасливого фіналу. Тато не завжди був присутнім у моєму житті. Молодість на будівництві у голодні роки, далі заробітчанство, в часи, коли персональні телефони виглядали ось так і були рідкісними, як червонокнижні тварини. Потім розлучення і окреме життя. Все дійсно змінилось у 2016 році. У мене на руках від старості померла моя собачка. Нема було до кого звернутися по допомогу, тому я подзвонила татові. Він одразу відлучився з роботи та приїхав з 2 лопатами. З того часу наші взаємини дійсно почали налагоджуватися. У тата після АТО, серед іншого, розвинувся хронічний панкреатит. Йому прописали сувору дієту, але з часом він почав дозволяти собі невеличкі поступки. Коли я звертала увагу, що йому щось не можна, він кумедно казав «Боюсь, боюсь!» та продовжував їсти. Він знав, що я люблю солодке, особливо випічку, тому завжди привозив мені шоколадні мафіни. А я готувала йому різні смаколики з дозволених йому продуктів. Навіть купила форми для печива у вигляді тваринок, щоб було веселіше. Я можу вас запевнити, що якщо ви щось чули про Запоріжжя, то ви точно стикались з татовими проєктами. Славутич, трансформаторний, Плутон, перетворювач, титаново-магнієвий комбінат, бізнес-центр Екотавер та відомі вежі-близнюки Запоріжжя. Він брав участь та керував будівництвом та ремонтами усіх цих об'єктів. Влітку 21-го ми вперше поїхали на море разом. Ночами гуляли берегом та розмовляли. Я хотіла для нього кращого фінансового становища, яке б відповідало його рівню кваліфікації, і пропонувала різні варіанти. Серед них – своя справа. Він знаходив різні аргументи, чому це неможливо, і начебто вже змирився зі становищем справ. Після його смерті я дізналась, що тато врешті наважився відкрити свою будівельну фірму. Тато дуже любив ковзанки. Це стало традицією – кататись щозими. Наше останнє спільне сімейне фото було зроблено на ковзанці, а на його телефоні серед сотень фото були з однієї нашої конкретної ковзанкозустрічі. Я ніколи не дізнаюсь, чому саме той день йому так припав до душі. Він любив машини. Його великою мрією був дім на колесах. Але це було не по кишені, тому достатньо було і бусика, який він планував переробити під мандрівні потреби. Тато хотів разом поїхати на Рожеві озера і стати десь палатками. Мені зовсім трохи не вистачило часу, щоб заробити на цю мрію. Тато піклувався про добробут. З його великим інженерним та будівельним досвідом він міг полагодити та встановити все, що завгодно. Він завжди цікавився моїми справами та станом. Чи поїла, чи виспалась, як пройшов день, як доїхала, коли зустріти, куди відвезти. Я ще багато могла б розказати. Яким панком зеленим ірокезом він був у юності. Як мама запитувала, а що скаже тато, перед тим, як зробити щось вагоме. Як він випадково почав дивитись ечі-аніме, бо шукав щось нове в науковій фантастиці, яку він так любив. Як швидко обгорав, тому навіть в найдужчу спеку ходив в сорочках з довгим рукавом та брюках. Як він не тренував своє волосся стирчати дибки так, що з того часу воно росло догори. Як жартував та бешкетував. Знаєте, моя родина і без того була маленька. Лиш мамо, тато і я. 8 червня 2023 року росіяни вбили мого тата. Вони вбили половину моєї родини. Переживання втрати. Я ховала тата багато разів. Подумки. Намагалась уявити, як воно буде, спрогнозувати свою реакцію. Але до такого не підготуєшся. Можливо, якщо людина була дуже стара або важко хворіла. Тата ж вирвали з цього життя. Різко, безкомпромісно. Прийнято вважати, що є 5 стадій прийняття неминучого.
Кажуть, що ці стадії можуть тривати по-різному, мінятись місцями, повторюватись. Для зручності я розташую їх в загальноприйнятому порядку. Заперечення. Після звістки про загибель я запитала, чи це точно він, чи його опізнали, чи це не помилка. Отримавши ствердну відповідь, почався пошук квитків і способів дістатись на ранок понеділка до Запоріжжя. Дорогою виникали різні думки. Чи буде труна відкритою? Чи буде він в окулярах? Я переконувала себе, що його вже нема. Те, що я побачу, лиш луна його сяйва, оболонка, клітинки, які ще тримають людську подобу. Раціоналізація робить не так боляче, як втішання себе спіритуальними фантазіями. Гнів. Гнів прийшов на другий тиждень. Рідне місто зовсім не допомагало переживати втрату. Вивіски російською, обслуговування російською, російська музика з машин та колонок. Живі люди, живі чоловіки. Я не бажала нікому смерті, проте не могла утриматись від запитання, чому всі вони тут, а він ні? Торг. Я не вірю ні в кого і ні в що, з чим зазвичай торгуються. Хоча мені тепер краще зрозумілі персонажі, які магією чи подорожем у часі намагаються врятувати коханих. 7 червня, за день до татової загибелі, я йому написала. Він прочитав це повідомлення, але не відповів. Якби була можливість, я б тим повідомленням попередила його. Але це неможливо. Тож немає сенсу краяти серце дарма. Депресія. Прийняття. Я не думаю, що коли-небудь прийму татову загибель. Мене влаштовує не думати про це сфокусовано. Мозок сприймає, наче він десь там, на фронті, сильно зайнятий, зв'язку немає. Бо якщо я прийму татову загибель, то відпущу його назавжди. Тато був непересічною особистістю. Він поєднував в собі феноменальні обчислювальні та інженерні навички, сильний вольовий характер, принциповість, чесність та разом з тим турботливість, яскраве почуття гумору, харизму та артистизм. Він був опорою для всіх, виключного рівня спеціаліст на роботі, надійний побратим товаришам на фронті, а сім'я завжди могла на нього покластися. У нас було так мало часу разом, і більше не буде. За законами фізики, енергія не з'являється ні звідки і не йде в нікуди. Тато, я люблю тебе. Настане день, коли моє життя вже буде згасати. Ми зберемося нашою маленькою родиною, і я почую від тебе знов. Привет, моё солнышко.